Друзі, в цьому відео я буду грати в I'm Cat. Боже. І якщо вам сподобається це відео, кажу, то що ви зможете написати коментар біле відео із I'm Cat. Ну, звісно, якщо вам сподобається, це ваше рішення. Чого в мене 0,5? Боже. Я не розумію, як це звичайно все. Окей. Заходимо, значить, сюди. Якщо що, таке лише на запись. Ваш до, почекайте, що це? А, це... А це до бабуля. Моя лапа. Але нам це нафіг не потрібно. Я хотіла показати баг. У мене була перша спроба, в мене вийшла, коли я знімала відео на 20 хвилин. Не змогла показати баг. І зараз я його перепоказую, щоб вам було файно від багів. Отак от залазимо. Отак от ми залізли. Дивіться. Просто подивіться на це. Якщо ми впадемо, так от тоді ми знову тут будемо. Ну добре, я хотіла зробити будь-які завдання на Street Room. Сьогодні я буду годувати цеплят та знаходити найвищу точку. Хто хоче, щоб я виконав ваше завдання, будь ласка, пишіть його в коментарях. Я постараюсь прочитати всі коментарі. Вибачте, якщо якийсь не прочитає, якісь завдання, наприклад, відео. Просто я не хочу. Так, кульбаби всі полопали, чи там ще є? О, тут ще є кульбабки. 3, 4. Раз, 2, 3, 4. А, ні, 5, боже, я рахувати не вмію. 6, 5. 6 і 7. Я не побачила цю 7. І 5 також. І 6 також. А, привіт, цеплята. Я вас хочу нагодувати та сфоткати вас. Ви хочете? Хочете? Давайте цуценя. Боже, яке цуценя? Боже, що в мене? Що в мене? Боже, я перегралася з тим Артемом. Якщо що, це собака. Я так собаку називати. Беремо наш хлібчик, засовуємо собі його в рід. Не можемо з'їсти. Почекайте, як я хліб засунула у Боже, чого вони за мною йдуть? Що, в мене просто хліб. Якщо хочете хліб, хочете? А, вони за хлібом гнались. Тоді хлібіть теж так. У мене є ідея, як ми її зробити. Дивіться. Отак. Та боже, як це? Та брат, взяти. О, дивіться, яка гарна фотка. Ну, чому, я пішла фоткатися до Тузика. Тузик, ти мій любий. Тузенятко, йди до мене. Тузенятко. Ой, боже, який тузенятко. Артем. Ну виходи гуляти. Виходи гуляти. Артем, виходь погуляй. Він фотоапарат дивиться. Ти хочеш скатись? Ну, що відпущу? О, дивіться. Ой, який тузенятка!
Боже, який ти зенятко, ти ж Артем, вибач, я забула, що ти Артем, вибачте. Я всі забуваю, але завжди таке. Ось так назвала, а потім я забуваю. Вони нехай тут сидять. Оп. Ах ти який! Хліб. Це я пішла знаходити найвищу точку. І найвища точка це в нас. Оце дім. Бачите, він найвищий з усіх домів, які тут зараз є. Як туди залізти, я точно не пам'ятаю, але мені здається, що треба залізати, як я зараз буду залізати. Повторюю. Хто хоче, щоб я вам показала відео? Ну як показала? Щоб я зробила частину другу на відео. Напишіть коментарі, що дари, або ремонт, який в мене нік. Зроби вже ту частину, зроби вже інший ролик по АМК, той вже застарів. Ти взагалі, ти навіть про монтаж не подумала. Таке писати можна. Я дозволю. Так. А як тут дістати? Почекайте, який це дім? Сусідів? Сусідів. Я забула. Це ніби. Чи я забула? Ось. Ой! Йдемо на вікно. Боже, мені завжди здається, що за мною якийсь NPC страшно. Я боюсь усіх NPC, окрім цуценят. Тому що цуценята не можуть тебе вбити. Вони не такі милі. Туди треба? Як? Чекайте. Мені здається, що цей кіт взагалі в минулому був восьминогом. Тому що він так лазить, не знаю, якщо. Але пролазить в будь-яку дирку, навіть там з вершиною. То що було на початку, це про це. Рогалику. Ти... О, дивіться. Яка гарна людина. Мені здається, що я тут просто вб'ю цю людину. Хоча... Ні. Я вам казала, що в нас буде лише 2 місії. Хоча, котики в мене 4 на одній лапі. Але я не передумала. Це справді буде єдиним. І це, почекайте, це ще не найвища точка. Ви бачите це? Видно Наталю, Сергія та як його там? Артема. Всіх видно. Цуценят не видно. Цуценят не видно. Ой, не цуценя, боже, які цуценя? Які це цуценя, боже, це не цуценя. Це... Ти кіт маюкає, каже мені, що це не цуценя. Чуєте? Вже каже мені, ти що, з глузду з'їхала? Це не цуценя, це ціплята, а потім ще... на цю будівлю. Все. Це буде остання наша будівля. Але зараз ми достигли до найвищої точки. Так вона виглядає. Якщо хочете зробити фото якесь, будь ласка, відійду. Робіть. Будь-яке фото, зупиняйте та робіть, поки я оце от роблю. Чи можете сфоткати мої гарні золоті нігтики? Добре. Зараз я піду туди, куди я хочу. Боже, рогалік, котик рогалік, маленький шмалік. Що я сказала? Що я кажу взагалі? В мене... Дивіться, якщо тут є полки, то сюди по-любому можна залізти.
Дивіться, а що тут? А що тут має бути? Тут нічого навіть немає. Дизайнер взагалі не подумав. Над тим, що він робив, навіть нічого не зробив. Злякалася. До речі, звуки, які в грі, мене лякають. Мені здається, що це звуки як баба або дід. Коротше, будь-який дід, будь-хто іде за мною з пательнею і б'є мене. Чи мені треба сюди? Я вже не хочу це встримати, ну добре. Дякую, що були все це відео зі мною. Пишіть коментарі, якщо хочете, щоб я ще це зняла. Пишіть ідеї, що мені можна зробити. А також вам слід зі мною прощатися, тому що достатньо так від бувало хвилин. Точно не знаю, скільки я не рахую, мене на годиннику час не показує. Тому мені доведеться прощатися. І усім бажаю гарного дня або вечора, щоб це не було. І смачного. Боже, як цю камеру виключити?